наповнення казни. Профільний комітет погодив нові ставки податків. Відновлення комунальної інфраструктури. Верховна Рада дозволила громадам використовувати техніку, яка ввезена як гумдопомога. До п'ятої річниці роботи парламенту 9-го скликання у Верховній Раді презентували пам'ятну монету. Особливості оподаткування у період дії воєнного стану. Наступного тижня Верховна Рада у першому читанні розгляне законопроєкт змін до податкового кодексу, підготовлений профільним парламентським комітетом. Доопрацьованим законопроєктом передбачається, зокрема, підвищення ставки військового збору з 1,5 до 5%. Для платників єдиного податку третьої групи встановлюється військовий збір у розмірі 1% від доходу, а ФОПи першої, другої та четвертої групи сплачуватимуть єдиний податок на рівні 10% від мінімальної зарплати. В уряді вже заявили, що в держбюджеті не вистачає понад 500 мільйонів гривень на потреби оборони. І влада планує низку кроків, аби віднайти ці кошти. Серед цих кроків – збільшення внутрішніх запозичень, розширення бази для військового збору і підвищення ставок військового збору для окремих випадків. Окрім того, передбачається розробка окремого законопроєкту про внесення змін до бюджетного кодексу України щодо зарахування надходжень від військового збору до спецфонду держбюджету з метою їх цільового спрямування на потреби безпеки і оборони. Данило Гетьманцев повідомив, що такі зміни про оподаткування військовим збором діятимуть до 31 грудня того року, в якому буде припинено воєнний стан. Водночас він підтвердив, що вже плануються заходи щодо жорсткої та ефективної детінізації. Зокрема, йдеться про вдосконалення умов діяльності митниці та БЕП, а також проведення реформ у цих структурах. Профільний комітет Верховної Ради вже підготував до другого читання законопроєкт про перезавантаження митниці і найближчим часом рекомендуватиме ухвалити його в цілому. Внесені пропозиції стосуються правових засад проходження служби на митниці, визначені вимоги до професійної компетентності посадових осіб митних органів, запроваджуються процедури ротації і перевірок на доброчесність, а також моніторинг способу життя митників та можливість проводити опитування із застосуванням поліграфа. Коли йдеться про збільшення податків, нікого з громадян України це не може порадувати. Окрім, мабуть, військових у нашому випадку, тому що для фінансування армії, зокрема, для того, щоб фінансувати зарплати військових, нам грошей вистачає тільки на середину вересня. Далі в бюджеті грошей на утримання армії, на фортифікації, на озброєння і на оплату служби військових в нас немає. Відтак, потрібно підвищувати податки, і це, на жаль, є неминучим. Я однозначно розумію, що в час війни ми маємо отримувати армію, тому що без українського війська ми не будемо мати країни. Без оборони ми не будемо мати можливості говорити про майбутній успіх і відбудову. Та попри те, в мене складається таке відчуття, що всі ті, хто працює по-білому і по-чистому, їх постійно оподатковують. А всі ті, хто ховається, працює в тіні, їм практично всі карти в руки, вони почувають себе чудесно. Тому я переконана, що ми повинні показувати яскраві приклади того, скільки можливих схем наші правоохоронні органи, яких є в країні надбагато, і економічні, і інші, ми виводимо з тіні. Харків та Харківська область стали лідерами за кількістю поданих заяв на компенсацію за пошкоджене і зруйноване житло. Про це заявила голова профільного комітету Олена Шуляк під час круглого столу, присвяченого питанням прозорого місцевого самоврядування та інтеграції до Європейського Союзу. Народні депутати, експерти та представники громад обговорили важливі питання адаптації українського законодавства до стандартів ЄС, залучення європейських фондів для підтримки місцевих громад і впровадження європейських стандартів прозорості у місцевому самоврядуванні. Особливу увагу було приділено викликам, з якими стикається Харківщина в умовах воєнного стану та шляхам їх подолання у майбутньому. За словами народного депутата Віталія Безгіна, Харківщина є форпостом України в умовах воєнного стану. Ми продовжуємо захищати нашу країну від російської агресії і водночас працюємо над інтеграцією до ЄС. Ми змушені говорити в тому числі про процес європейської інтеграції. Ми розуміємо, що єдине потенційне джерело фінансових надходжень і стабільності в майбутньому
чому по воєнні роки воно саме в європейських фондах і Харківщині зараз треба вчитися з ними працювати. Ми будемо допомагати за рахунок консультацій і поєднання їх зусиль з громадами з більш безпечних регіонів, як Волинь, як Львівщина, як Закарпатська область. Найперше, ми бачимо, що в сьогоднішній момент, особливо при фронтовій території, це турбує і генерація електроенергії, і відповідно збереження інвестиційного клімату. І знову ж таки, на шляху до Європи ми повинні бачити співпрацю з нашими закордонними партнерами, з муніципалітетами європейських міст, для того, щоб ми були і готові до втілення тих європейських ідей, які є, і для того, щоб ми могли реалізовувати проекти. Сучасні технології в електроенергетиці за європейськими стандартами. Парламент ухвалив законопроєкт, що створює нормативно-правову базу для розвитку технологій розумних мереж. Відповідно до урядової концепції, що була схвалена в жовтні 2022 року, розумні мережі мають бути запроваджені в Україні до 2035 року. Розумні мережі дозволяють регулювати попит на електрику та перерозподіляти її в мережі в умовах дефіциту для економічно ефективної, надійної, а також безперебійної роботи енергетичної системи. Такі технології забезпечують низькі втрати в мережі, а також високий рівень якості і безпеки постачання електрики споживачам. Можна що завгодно набудувати, які завгодно станції, панелі, вітряки і так далі. Якщо не буде системи інтеграції всього цього господарства, то воно і працювати не буде, буде ефективність нульова. Ми маємо право знати повністю стан цих мереж. Ми знаємо, маємо право повністю контролювати цільове використання тих грошей, які ми платимо, і які мають йти саме на укріплення, на розумлення цих мереж. Верховна Рада дозволила місцевим громадам використовувати техніку, яка ввезена як гуманітарна допомога, зокрема устаткування для комунальних підприємств тепло- та водопостачання. Ці норми діятимуть на період воєнного стану та 12 місяців після його завершення. Таке рішення важливе в умовах війни, коли ворог прицільно б'є по критичній інфраструктурі. А відновлення місцеві бюджети самотужки не покривають. Тому гуманітарна допомога – єдино можливий вихід. Це дозволить швидше запускати мережі і комунальні об'єкти і проводити ремонтні роботи для стабільного забезпечення споживачів водою та теплом. Ми чітко виписали в законі, що все, що стосується критичної інфраструктури, обладнання і запасних частин, воно не оподатковується, воно йде без митних платежів, і ми вдячні за це нашим міжнародним партнерам. Поки що в законі, на жаль, є, якщо гуманітарна допомога використовується в таких підприємствах, то це є кримінально-карне діяння. Об'єкти критичної інфраструктури, суб'єкти господарювання різних форм власності, зокрема комунальної форми власності, зможуть напряму отримувати міжнародну гуманітарну допомогу для того, щоб люди у громадах могли вчасно отримувати комунальні послуги. До п'ятої річниці роботи парламенту 9-го скликання Нацбанк презентував пам'ятну монету, присвячену українському парламентаризму. Вона є символічною, оскільки поєднує основи парламентаризму з головними цінностями українського суспільства. Це демократія, свобода, справедливість, євроінтеграція, рівність, закон та права людини. Ці слова закарбовані на монеті у поєднанні з зображенням сесійної зали і табло для голосування. Автори ідеї – дизайнер Тетяна Балута, скульптор Володимир Атаманчук та команда Верховної Ради, зокрема і сам український спікер, започаткували новий стиль вшанування ідей парламентаризму. Монета присвячена не інституції чи особистостям, а сучасним засадам розвитку суспільства. До того ж, вона прикрашена з обох сторін українським орнаментом. Перший екземпляр цінної монети, що в обігу вже з 30 серпня, голова НБУ презентував українському спікеру. Руслан Стефанчук сподівається, що наступна монета буде присвячена перемозі України. Вартість цієї монети значно більша, ніж її номінал. І ви неможливо врахувати всі важливості, вирахувати важливість української державності, свободи і демократичного розвитку парламентаризму, але дуже важливо, що сьогодні тут ми продукуємо новий закарбований підхід до того, що ми бачимо, як ми бачимо парламентаризм. Для нас було важливо знайти на цьому невеличкому
круглому металі відобразити дуже важливі символічні речі. Українська парламентська зала також тут є. Українське табло, на якому висвічуються результати голосування. І я пригадую, з якою надією ми дивилися, коли голосувались принципові речі. Це все важливі, символічні такі паттерни, які Національний банк закарбовує в пам'ятній монеті. Україна здобула перші медалі на Параолімпіаді 2024. Цьогоріч у Параолімпійських іграх бере участь 140 українських атлетів із 20 регіонів України. Вони змагатимуться в 17 з 22 видів спорту. Це рекорд в параолімпійській історії нашої держави. Збірна виступає у новій формі, що символізує боротьбу за територіальну цілісність країни. Форма поєднує кольори військового однострою наших захисників та карту України, нагадуючи про важливість кожного метра української землі. Напередодні Олімпійських паралімпійських ігор міжнародна олімпійська та паралімпійська спільнота говорили про можливість олімпійського перемир'я. Про ці сподівання говорив і закликав президент Франції Макрон. А Росія в черговий раз, як і останні в 16 років підряд під час Олімпіад та Паралімпіад, розпочинає війни. Особливо цинічно, що вони роблять це під час саме паралімпійських ігор. Бо наслідок будь-якої війни – це тисячі людей з інвалідністю.